Ассаляму алейкум. Я приветствую всех тех, кто только подключился к нашему эфиру и кто находится вместе с нами, смотрит наши эфиры. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии мы с нашим гостем и гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. И напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студії. Це народний депутат України 8-го скликання пані Вікторія Пташник. Вітаю вас, пані Виктория. Ассаляму алейкум. К сожалению, этот эфир мы начнем с не очень хороших новостей в Крыму, с новостей из оккупированного Крыма. Российский окружной военный суд в Ростове-на-Дону вынес приговор в отношении крымских татар, которых незаконно с оккупированной территории вывезли на территорию России, участников так называемой Алуштинской группы по сфабрикованному уголовному делу Хизбу Тахрир. Об этом сообщает на своей странице Facebook общественная организация «Крымская солидарность». Собственно, вот эти былинные сроки прокомментировала представитель Верховной Рады Украины по правам человека, омбудсмен Людмила Денисова. Я предлагаю вместе послушать ее цитату. Наші громадяни отримали максимальні терміни відбування покарання у колонії суворого режиму. Лінур Халілов – 18 років, Руслан Месутов – 18 років, Руслан Нагаєв – 13 років, Ельдар Кантеміров – 12 років. Також, відповідно до судової ухвали, всі вони впродовж перших 2 років перебуватимуть у тюрмі, а після відбування покарання будуть обмежені у свободі пересування та вільному виборі місця проживання протягом року. Попереднє слідство і суди над кримськими татарами, які були затримані 10 червня 2019 року, тривали впродовж 2 років. Пані Виктория, вот такие вот сроки. Як би ви це прокоментували? Ви знаєте, я взагалі зрозуміла, що на превеликий жаль це не перша така новина, але кожен раз, коли я чую подібну новину, відверто кажучи, я не можу спокійно сприймати. Тому що коли Путін руйнує долі 18-річних хлопців і звинувачує їх в тероризмі, ви знаєте, просто ніяких слів немає. Тому мені здається, що зараз Україна мала би і українська влада зайняти дуже жорстку позицію. По-перше, має звучати заява міністра закордонних справ, додана до заяви пані Денісової. Я би винесла би постанову Верховної Ради, проголосувала, і я розумію, що у народних депутатів зараз канікули, вони там виїжджають кудись і так далі, але тим не менш, якщо ми напередодні створення Кримської платформи говоримо про те, що питання Криму нам важливе, я маю на увазі державі Україна, мені здається, що дуже потрібно реагувати належним чином, показувати, тому що публічні такі заклики посадових осіб, публічна постанова Верховної Ради – це не виключно слова, це означає сигнал про те, що українська держава буде боротися за своїх громадян, по-перше, буде збирати доказову базу для того, щоб далі Путін опинився в міжнародному трибуналі. І останнє, я думаю, що виступати Зеленському як представнику, людині, яка займає найвищий пост в державі і яка має опікуватися зовнішньою політикою, питаннями миру і безпеки, на міжнародній арені йому потрібно зараз дуже гучно говорити про те, що Росія – країна-агресор. Не та сторона у нас є, а є країна-агресор, яка окупувала Крим, яка окупувала Донбас, яка переслідує тут громадян України, не дає їм жити, виносить незаконні вироки. І саме тому ми вимагаємо від всіх країн Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, Канади і інших країн посилення санкцій проти Російської Федерації. На превеликий жаль, я можу констатувати, що питання посилення санкцій від влади Зеленського, я не знаю, коли воно звучало.
2 роки останніх не звучить взагалі. Я пам'ятаю, коли я працювала у Верховній Раді 8-го скликання, ми говорили про це постійно. Ми постійно, незважаючи від того, чи це були народні депутати в коаліції, чи це були проукраїнські народні депутати, але які перебували в опозиції. Ми разом, виїжджаючи за кордон, або тут в Києві, зустрічаючись з представниками, там, різними дипломатами, ми постійно першим питанням у нас стояло те, що, дивіться, переслідують кримських татар, переслідують інших громадян. А от доказова база. Саме тому, будь ласка, повертайтеся до ваших представників ваших держав, з послами, коли ми говорили, і вимагайте питання посилення санкцій проти Російської Федерації. Тому що це не виключно українське питання. Наразі Україна вже 7 років бореться за демократію, фактично в Європі, і стримує оцю російську навалу, на жаль, долями багатьох українських громадян. Тому мені здається, що якраз європейці, люди, які сповідують демократичні цінності, вони мають гуртуватися. Але ж ви розумієте, що без позиції, жорсткої позиції президента України нічого не буде. Но при этом уже 8-й год оккупации Крыма, уже невероятное количество политических заключенных, а Верховная Рада Украины все еще не приняла законы о политических заключенных, о статусе политического заключенного. Почему? Что мешает? Что мешало? Ви знаєте, я не знаю, що зараз заважає. Я думаю, що обов'язково потрібно такі закони приймати, звісно, для того, щоб надати певного статусу, юридичної процедури, зрозуміти, яка доказова база, які права, які наслідки і так далі. Тобто це питання врегулювати, хоча деякі українське законодавство, я би сказала, що дозволяє це робити зараз. Але чи будуть взагалі такі закони ухвалені? Я не знаю. У мене зараз немає відповіді на це питання, тому що такий закон необхідний? Я вважаю, що так. Тому що органи влади би тоді чітко розуміли, що вони роблять, хто за що відповідальний. Далі, коли ми маємо збирати і яким чином цю доказову базу, коли ми маємо подаватися в міжнародні суди, тобто якась процедура, щоб певні представники органів державної влади не могли зволікати тоді, коли це потрібно діяти. Тому що, от зараз, наприклад, створюється Кримська платформа. Я вітаю цю ініціативу, я вважаю, що це дуже правильно, але що мене дуже турбує? Пані Виктория, мы обязательно вернемся к Крымской платформе. Я просто сейчас предлагаю подключить к нашему эфиру аналитика Крымсос и правозащитника Евгения Ярошенко, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Евгене, вітаємо вас. Селям алейкум. Алейкум салям, доброго дня. Да, пане Евгене, сегодня суд в Ростове-на-Дону вынес очередные незаконные приговоры крымским татарам. Я продублирую для нас, для вас, для наших зрителей еще раз. Ленуру Халилову 18 лет, Руслану Месутову 18 лет, Руслану Нагаеву 13 лет, Эльдару Кантемирову 12 лет лишения свободы. Что думаете, что мы можем с этим делать? Да. Хотел бы для начала назвать статистику. По данным нашей организации, на данный момент 100 человек находятся за решеткой в рамках политически мотивированного уголовного преследования в Крыму. В эту цифру не входят те, кто находится под домашним арестом или чья свобода ограничена в какой-то другой форме. Касательно нынешних крымских татар, которых приговорили, они являются частью самой большой группы политзаключенных. Это так называемые дела Хизбут-Тахрир. Из сотни политзаключенных 74 сейчас находятся за решеткой именно по вот этим делам. Из них 34 уже приговорены к длительным тюремным срокам, 40 еще ожидают тоже длительные приговоры продолжительностью до 20 лет. Мы видим, что Российская Федерация использует свое антитеррористическое, антиэкстремистское законодательство для подавления любых групп, которые демонстрируют хоть наименьшее недовольствие с политикой оккупационной администрации. И поэтому статья 205.5 является таким удобным инструментом преследования, в первую очередь, крымских татар и мусульман, вешая на них ярлык террорист по каким-то надуманным доказательствам, что они причастны к Хизбут-Тахрир. Хизбут-Тахрир — это
легальная организация на территории Украины, на территории большинства стран мира, но в России она считается террористической, и так как Россия считает Крым частью своей территории, поэтому и мы видим такие вот витки преследований в отношении крымских татар именно по вот этой статье. Пане Евгене, вы наверняка находитесь в коммуникации с адвокатами, которые защищают политических заключенных крымских татар. Вот какие факты несостоятельности этих судебных процессов вы бы привели самые яркие? Ой, вы знаете, тут множество, так мягко говоря, несостоятельности судебных процессов, что, наверное, не хватит даже, так сказать, даже нескольких страниц документа. Ну, во-первых, доказательная база. Вот если говорить про Ленура Халилова, Руслана Месутова, Руслана Нагаева и Эльдара Кантемирова, фактически единственным доказательством обвинения является аудиозапись их разговора о политике и о религии. Скорее всего, это была аудиозапись, сделана путем прослушки в мечети в Алуште и ее окрестностях. Почему так? Потому что эта мусульманская община находится в конфликте с духовным управлением мусульман Крыма, которое подчинилось оккупационной власти. Это может рассматриваться как давление на эту общину, чтобы она была более лояльная Думку и Эмирали Аблаеву. Далее, следующий элемент. В последнее время мы слышим новости, как многим крымским татарам, политзаключенным крымским татарам, не разрешают в суде выступать на родном языке. И это яркий элемент нарушения права на справедливый суд. Независимо от того, что человек совершил, он имеет право себя защищать на родном языке. Если суд и другие участники процесса не говорят на крымско-татарском языке, то должен быть обеспечен переводчик. Далее, вопрос судебных заседаний. Они, как правило, проводятся или в закрытом режиме, или в формальном открытом. Но тот факт, что если даже судебные заседания открытые, то на них впускают около 10 человек. То есть не впускают журналистов, даже не все родственники могут попасть, не могут попасть представители дипломатических учреждений. А закрытость судебных заседаний дает основание проводить неадекватное, несправедливое, заангажированное судебное заседание. С правозащитной точки зрения, что сегодня мы можем делать, что могут сегодня делать правозащитники в вопросе защиты прав человека на территории временно оккупированного полуострова и этапированных с Крыма на территорию России политических заключенных? Ну вот, сегодня у нас 16 августа, сейчас как никогда удачный момент для того, чтобы максимально мобилизировать международное внимание к проблемам политзаключенных. 23 августа, ровно через неделю, в Киеве должен быть официальный саммит под эгидой Крымской платформы. И это именно удачный момент, чтобы привлечь внимание к сегодняшнему приговору и к судьбе всех тех политзаключенных, которые находятся в местах несвободы в Крыму или были вывезены незаконно на территории Российской Федерации. Это повод требовать от международных партнеров, чтобы расширяли санкционный список, чтобы санкции охватывали не только каких-то 100 или 150 человек, они охватывали того же сегодняшнего судью, который вынес приговор, начальников СИЗО, где содержались политзаключенные, и где им не оказывалась медицинская помощь, когда они жаловались, требовали как-то помочь им. Это следователи ФСБ, которые фабриковали дело. Это тот же Эмирали Аблаев, которого многие религиозные деятели обвиняют в сотрудничестве с ФСБ и так далее. Список таких лиц должен расширяться по мере увеличения политически мотивированных уголовных дел. А здесь на материковой части Украины список этих лиц, причастных к таким незаконным обыскам, приговорам и так далее, ведет прокуратура Автономной Республики Крым. Вы с ними находитесь в сотрудничестве, в коммуникации? Ну,
лично наша организация еще не занималась санкционным списком, поэтому здесь не можем сказать. Но есть определенные вопросы, которые тоже от Украины надо требовать. Это в первую очередь нужно изменить закон про санкции. Для сравнения, закон про санкции был принят только в 2014 году, когда уже началась агрессия России против Украины. И он прописан очень абстрактно, он не охватывает в должной мере те категории лиц, которые бы могли попасть. Поэтому многие правозащитники требуют, чтобы этот закон был изменен и был максимально соответствован санкционному законодательству ведущих государств, как, например, Соединенные Штаты, Великобритания, страны ЕС и так далее. Пане Евгене, вы упомянули Крымскую платформу. Вот как вы думаете, вопрос политических заключенных на каком уровне будет подниматься? Входит ли ваша организация в экспертную сеть Крымской платформы? Обсуждали ли там тему политических заключенных и, собственно, стратегическое видение того, каким образом их защищать, освобождать и так далее? Да, в рамках Крымской платформы есть 7 тематических групп. И вот одна из групп посвящена правам человека и нарушению международного уголовного права. И политзаключенные как раз являются одним из важнейших, их тема является одной из важнейших в повестке дня как раз вот этой вот экспертной группы. И поэтому наша организация активно принимает участие вот именно в этой экспертной группе, посвященной правам человека, и будем использовать все возможные механизмы, чтобы на встрече с международными партнерами об этом заявлять. Но пане Евгене, объясните, пожалуйста, нам популярно, вот чем конкретно будет заниматься экспертная сеть Крымской платформы и вот эти 7 групп, которые вы отметили, вот в чем будет заключаться их работа? Это будет создан какой-то центр, офис? Как будет реализована эта работа? Да, 7 экспертных групп на разную тематику, от прав человека до экологии. В каждой группе там примерно по 10, по 20 экспертов. Здесь включаются как украинские, так и иностранные эксперты, которые периодически будут собираться, будут обсуждать какую-то тематику, давать рекомендации Украине и другим государствам, международным организациям, чтобы повысить качество Крымской платформы, ну и чтобы, потому что мы понимаем, что без хорошей экспертизы, без качественной аналитики заниматься такими серьезными проблемами, как деоккупация Крыма, вряд ли получится эффективно. Пані Вікторія. У мене, пане Євгене, якщо можна також питання поставити. А скажіть, будь ласка, ці експерти вже відомі прізвища, да? Чи хтось вже підтвердив те, що буде брати участь в різних цих експертних групах? Тому що я заходила на сайт, присвячений Кримській платформі, поки що ці розділи не заповнені. Я не зрозуміла, чи вони не заповнені, тому що технічно ще не встигли сайт заповнити, чи ще якісь обговорення тривають щодо наповнення, власне, цих експертних груп? Дивіться, вже було 10 днів тому запуск експертної мережі Кримської платформи, і там кожна з груп представляла свої напрацювання. І там виступали по 2 експерти від кожної групи. Тобто, якщо у Фейсбуці знайти онлайн-трансляцію якраз запуску Кримської платформи, то там можна побачити частину експертів. Це, як правило, або представники тих громадських організацій, які послідовно займаються питаннями Криму, або незалежні експерти, які теж володіють такими питаннями, як воєнна складова чорноморської безпеки, екологія, санкції і так далі. Дякуємо вам, пане Євгене Чохсалон, що наше время підключились к нам в ефір. Євген Ярошенко, правозахисник, аналітик Кримсоц, був з нами на прямому зв'язку. Ну что ж, подробнее на Крымской платформе давайте остановимся и обсудим, учитывая, что сегодня стало известно, кто именно будет представлять Канаду на инаугурационном саммите, а именно посол
Украины в Канаде. Шевченко заявил, что Канаду будет представлять спикер Сената Джордж Фьюри. Давайте послушаем его цитату. Канада направляє до нас спікера Сенату Джорджа Ф'юрі. Під час виборчої кампанії та до формування нового уряду це найвища політична посада в країні. Дякуємо за високий рівень і за реальну, недекоративну підтримку нашої боротьби. Как вы считаете, от уровня представительства будет ли зависеть эффективность работы Кримської платформи? Или это не имеет значения? Це одна зі складових, звичайно. Чесно кажучи, я від Канади і не очікувала якогось більш нижчого рівня, скажімо так, тому що Канада завжди була нашим партнером, нас підтримувала, і в тому самому санкційному режимі вона досить жорстко виступала і була однією з перших країн, які санкції проти Російської Федерації запроваджували. Тому чудово, що далі Канада послідовно продовжує нас підтримувати. Але, ви знаєте, я б хотіла сказати... Так, я от подивилася із одного боку інформацію, скільки ж представників країн будуть брати участь у цій Кримській платформі. Міністр Кулеба говорив про 42 країни. Так? А з одного боку, це надзвичайно, здається, що багато, так? Аж 42 країни. Але я хочу нагадати всім нашим глядачам, що питання окупації Криму на міжнародному рівні, от, на такому вже дуже серйозному рівні вперше прозвучало ще в 2014 році навесні у резолюції Генасамблеї ООН. Пам'ятаєте, скільки країн тоді? 100 країн проголосувало. Тому я думаю, що створюючи таку Кримську платформу, амбітною задачею для України мала би бути не 42 країни, а десь наближення, принаймні, до залучення всіх тих представників, які в 2014 році проголосували за дуже важливу для нас резолюцію Генасамблеї ООН. І, власне, тоді виступали і визнали те, що Крим був окупований. Тому, нехай тоді наші глядачі самі для себе розуміють, чи 42, ця от цифра в 42, це надзвичайно круто, чи є певні ще у нас є можливості, куди зростати. Чому ми говоримо саме про цю резолюцію? А что изменилось, на ваш взгляд? Ведь наверняка Министерство иностранных дел Украины, оно ведь отправляло запросы и приглашало многие страны, различные страны. Я не думаю, что они ограничивались 42 странами. Правильно? Ви знаєте, мені здається, що змінилася взагалі політика, власне, держави Україна на міжнародній арені. Я не бачу, щоб ми зараз так само потужно виглядали, як ми виглядали до президентства Зеленського. У мене складається враження, що Зеленський, от як він, ви пам'ятаєте, приходив на свою посаду, з чого це починалося? Він говорив, що для того, щоб досягнути миру якогось, надо, як він говорив, просто перестати стріляти. Або він дуже хотів поглянути в очі Путіну і вважав, що він там мир якийсь знайде. І таким чином до нас повернеться там Донбас, до нас повернеться Крим. І це питання виключно якихось його двосторонні перемовин. Більш того, я не виключаю, що Зеленський ще досі не відмовився від цієї ідеї про двосторонні перемовини з Путіним. Хоча я не підтримую абсолютно цю ідею, вважаю, що дай Бог, щоб двосторонні принаймні перемовини не сталися, тому що я не дуже вірю в можливість власне сильної позиції держави Україна в таких перемовинах. І вважаю, що позиція Зеленського якраз би могла би бути більш сильною, якщо б він долучав би наших іноземних партнерів. Так или иначе, Крымская платформа, саммит Крымской платформы, такой масштабный международный саммит впервые за последние 8 лет организован именно сейчас с инициативой президента Украины Зеленского. Ведь это можно было сделать и раньше, и при каденції Порошенка, ні? Ви знаєте, я вважаю, що головне не форма, а головне сутність. Дуже буде чудово, якщо цей саміт наповниться це буде не одноразова подія, а там будуть вирішені конкретні кроки, прийняти ухвалений конкретний план дій, який потім будуть імплементовувати не тільки Україна, а й всі ті країни, які приїдуть, візьмуть участь і підтримують, скажімо, якусь резолюцію, яка буде там винесена. Я буду дуже задоволена, якщо буде підніматися питання санкційного режиму проти Російської Федерації, і прямо на саміті країни також підтвердять, що вони готові
готові посилювати санкції, ну принаймні щодо компаній, які зараз Керченським незаконно побудованим мостом користуються. Да? Напевно, що до них потрібно ці санкції застосовувати. От такі речі мали бути ухвалені. Але в той же час у мене є певні занепокоєння, які випливають з того, як взагалі українська влада діє. Ну, вони, знаєте, дуже потужно вміють серіали знімати, відосики, показувати, цікаві фільми, скажімо так, сценаристи, актори у нас при владі. Така вже сталася реальність. Але чи є якийсь певний результат від їхніх дій? Ну, дуже багато можна сфер брати і, власне, показувати, що такого результату немає. Тому я би дуже не хотіла, щоб Кримська платформа, яка зараз гучно запускається, щоб вона стала виключно такою красивою формою, обгорткою, за якою ніяких дій не буде, власне, далі проводитися. Тому що, ви ж погодитеся, що це може бути саміт, прийшли, поговорили, а далі нічого. А далі Зеленський буде піаритися з одного боку перед українськими виборцями, показувати. Ну, вони ж зараз, я дивлюся по ефірах, да, як приходять слуги народу, чи там прихильники, люди, які працюють в команді Зеленського. У них є, такий посил, який погоджений, з їхніх якихось темниках. Вони кажуть, що вперше, нарешті, питання Криму звучить, власне, завдяки політиці Зеленського. Але це ж неправда. Я працювала в парламенті, я знаю, що у нас кожна делегація, яка їздила і в Європарламент, і делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, в ОБСЄ і так далі, всі піднімали питання Криму. Ми завжди більш того, подивіться, скільки резолюцій було ухвалено, починаючи з тієї ж Генасамблеї ООН, але на основі цієї резолюції далі і резолюції ПАРЕ, і окремі, власне, слухання в Європейському парламенті. Це ж не просто, вибачте, так, що там чомусь депутати Європарламенту вирішили подивитися і винести це питання, знаєте, на обговорення. Ні. Для того, щоб це питання виносилося на обговорення, цьому передувала величезна робота і президента Порошенка, і всіх проукраїнських народних депутатів на різних рівнях, з різними політиками. А далі для того, щоб нас підтримували окремі країни і, власне, в ПАРЄ ухвалювали, наприклад, резолюцію, це ж не знов-таки не просто прийти на засідання комітету, там відпрацювати і прийти на засідання так, власне, я розумію, це колосальна робота. До цього є певні перемовини, зустрічаються, працюють, переконують, тому що там же і російська пропаганда працює, розумієте? Тому говорити те, що питання Криму не піднімалося, і вперше його піднімає Зеленський, мені здається, трошки цинічно. Как минимум несправедливо, але він буде на цьому піаритися. Возвращаясь опять к резолюциям, которые вы отметили выше, к декларациям, резолюции, которые сейчас принимаются в парламентской ассамблее Совета Европы, и не только. Но тут тоже вопрос, а что дальше? Вот что делать с этими резолюциями? Ці резолюції, наприклад, якщо взяти оцю резолюцію ще 14-го року Генасамблеї ООН, я можу вам сказати, що завдяки цій резолюції, по-перше, кожен рік генеральний секретар ООН звітує щодо ситуації в Криму. На такому високому рівні він говорить і доповідає про переслідування кримських татар, про режим Російської Федерації, про те, як вони порушують декларацію прав людини, а завдяки тому, що вона була ухвалена. Тобто, може, глядачі наші думають, що нічого, що ухвалили, там, стурбувалися, висловили занепокоєння в черговій європейській державі. Ні, це не так. Тому що далі є певні наслідки. І після цього... просто вот эти наслідки, вот эти результаты, санкционное давление, вот как видят, да, приняли резолюцию, но как-то Россия не выполняет эту резолюцию, она игнорирует ее, и на нее никак это не влияет, говорят многие. Я розумію, але з іншого боку санкційна політика діє. І якраз коли Росія не виконує конкретну резолюцію, це привід для того, щоб запроваджувати або посилювати санкції проти російських компаній. Я була свідком також в одних перемовинах, зокрема там з німецькими і французькими дипломатами, які розказували про те, що дуже потужна російська пропаганда працює, і у них задача, оскільки їхні російські компанії дійсно терплять збитки від санкційної політики, їхня задача ще на 2000
чи 17-18 роки була взяти, прибрати ці санкції. І тому у них був фокус навіть щодо цього. І ви знаєте, мені здається, що, ну, звісно, і європейські ж партнери, ви розумієте, що вони зацікавлені торгувати з Російською Федерацією. Очевидно, що це економічна вигода. Але завдяки тому, що на такому міжнародному рівні були ухвалені певні резолюції, де зафіксовано факти переслідування, в тому числі кримських татар, порушення декларації і так далі, країни просто не могли собі дозволити зняти санкції, тому що юридично підстав ніяких немає, розумієте? А насколько были ужесточены санкции именно из-за Крыма, кейс Крыма и Донбасса за последние 7 лет, с тех пор, как они были приняты и имплементированы? Я можу сказати, що за останні... Я не говорю про другие пакеты санкций за хакерских атак России, Навального, Скрипалей и так далее. Вот чисто кейс Крыма и Донбасса, по этим темам были ужесточені санкції? Я знаю, що вони посилювалися так, але це було до президентства Зеленського. І я не пам'ятаю, чесно кажучи, от зараз не хочу, знаєте, вводити глядачів в оману, але я не бачила дійсно того, щоб санкції проти Російської Федерації посилювалися під час каденції Зеленського. Більш того, мені здається, що я от дивилася, наприклад, згадую останній виступ президента Зеленського на Генеральній асамблеї ООН. Мене дуже він обурив, тому що він виступав там так, начебто у нас в Україні вже все нормально. Все вже повернулося на... Він сказав, запрацював нормандський формат, нарешті він розблокований. Він жодного слова не сказав про те, що Росія є країною-агресором. Він жодного слова не умовився про санкції. Але він показував таку картинку, що начебто з його приходом на посаду президента вже все нормально, ми вже домовляємося з Російською Федерацією. Він сказав, що працює оцей режим тиші на Донбасі, зокрема. Ну, это было, розумієте? Пани Виктория, это было в сентябре. Да, но ведь ситуация с сентября очень сильно изменилась. Правильно. Не кажется ли вам, что все-таки риторика Зеленского, вот она изменилась? Он с человека-пацифиста, который действительно пытался увидеть мир в глазах у Путина и закончить войну на Донбассе, какая разница, каким путем, главное мир, превратился в человека, который говорит, что единственным путем разрешения войны на востоке Украины является вступление Украины в НАТО. Или человека, который говорит, что если бы русские и украинцы были одним народом, то в Кремле бы развивался бы украинский флаг. Ну, так или иначе, эту трансформация ведь свершилась. Или я ошибаюсь, возможно? Вы меня поправите. Певна трансформація Зеленського відбувається. Скоріше вона відбувається під тиском патріотичних сил. Я вважаю, певних активістів, які виходять, висувають червоні лінії Зеленському. Я думаю, що скоріше от вони є тим каталізатором зміни трансформації Зеленського. Так. Але погодьтеся, якщо він виступає навіть в минулому році з такими меседжами, що в Україні все в порядку, то очевидно це є підставою для європейських держав, які давно мріяли зняти санкції, заради своєї економічної вигоди, підставою фактично, принаймні не посилювати російських санкцій, а деякі країни можуть задуматися і це взяти і захопитися як за такий крючок, який сам Зеленський закидує для того, щоб взагалі російських санкцій не існувало. Тому тут не може бути, знаєте, якоїсь політики подвійних стандартів. Зеленський не може себе поводити так, щоб догодити і одним громадянам, які, можливо, є у нас, звісно, громадяни, на превеликий жаль, я знаю, які досі хочуть якогось миру з Російською Федерацією, які досі чомусь називають, що у нас не війна, а кажуть, що у нас громадянський конфлікт, це громадяни України. І парадокс в тому, що Зеленський намагається сподобатися ним також. І у мене от складається таке відчуття, що у нього немає в душі курсу на Європейський Союз і НАТО. Я дуже чудово пам'ятаю одну закриту зустріч з ним ще як кандидатом в президенти, коли йому задавали це питання про те, що ви будете з НАТО робити, з Європейським Союзом. Наводили приклади, що отже Україна в особі Верховної Ради і президента Порошенка ухвалили зміни до Конституції, де ми вже визначилися, вже курс визначений, закріплений на рівні Конституції, слава Богу. Зеленський тоді дуже невпевнено виглядав. Він відповідав так, що по НАТО і Європейському Союзу він прийде, коли стане президентом, він проведе референдум. Причому він досить не знав, як реагувати
дивувати, коли йому наводили приклади, от Брекзит вже відбувся, вже в Великобританії референдум провели, а колишній прем'єр-міністр Кемерон навіть посади своєї фактично позбувся, змушений був, через результати такого референдуму, хоча дуже безпечно ставився, коли політично оголошував і показував, що ми ж демократична країна, можемо все вирішувати на референдумі. А Зеленський якось нівелював значення цього питання, і у мене до сих пір немає, от знаєте, він почав, можливо, говорити про НАТО, дійсно, не на початку своєї каденції, а тільки зараз. Але у мене немає такого відчуття, що він щиро переконаний, що Україна не зможе зберегти свій суверенітет, не зможе бути потужною незалежною державою, якщо буде якось намагатися загравати з цими позаблоковими статусами. Коли я чую заяву представника його фракції, голови фракції Давіда Арахамії по Китаю, там якомусь комуністичному режиму і так далі, це все мене наводить на думку, що немає у Зеленського визначеної чіткої політики. Немає політики щодо того, які держави 100% є наші партнери, союзники, з якими ми маємо розвивати наші відносини, з якими себе поводити обережно, а хто є державою ворогами, зокрема Російська Федерація. І він начебто через своїх оцих представників він тестує, чи буде популярна ця думка, чи ні. І це мені точно не подобається. Ну вот по поводу стран, с которыми нужно быть осторожно, и по поводу стран, которые преследуют свои экономические интересы, я предлагаю становиться подробнее обсудить Германию, потому что 22 августа канцлер Германии Ангела Меркель приедет в Киев с официальным визитом для встречи с президентом Украины Владимиром Зеленским. Что планируют обсудить в рамках визита, рассказал пресс-секретарь президента Украины Сергей Никифоров. Давайте вместе послушаем его цитату. Візит Ангели Меркель до Києва – це один епізод із серії контактів на найвищому рівні, які присвячені все тим же актуальним питанням: безпека в Україні, кібербезпека в Україні та в світі, у США, це Північний потік-2, озброєння, енергетична безпека Європи і так далі. Це невичерпний список. Вот официальный представитель кабинета ФРГ, Кабмина ФРГ Штефан Зайбарт сказал, что канцлер Германии Меркель перед визитом в Киев посетит еще и Москву. Вот его цитата. У п'ятницю 20 серпня федеральний канцлер відправиться до Москви. На початку наступного тижня ми розповімо про зміст програми. Цілком очевидно, що вона зустрінеться з президентом. Олексій Гетьман, військовий експерт, аналітик відділу інформпідтримки Центру головного управління Нацгвардії України у 2019 році. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салам алейкум. Да. Пане Алексею, не кажется ли вам сомнительным визит канцлера Германии Ангелы Меркель сначала в Москву 20 августа, а потом 22 августа в Украину за день до проведения саммита Крымской платформы? Вот сегодня стало известно, что эти визиты будут однодневными. Очевидно, что на Крымскую платформу Ангела Меркель не приедет. Что вы думаете по этому поводу? Ну, звичайно, це викликає певний подив, це викликає занепокоєння. Спочатку приїхати до Російської Федерації, а потім їхати до України. Значить, треба щось погодити з президентом Росії Путіним. Ми не знаємо, про що буде, ніхто не знає поки що, про що буде ці розмови між Меркель та Путіним, але то, що вони відбудуться, і це розмови, якщо буде розмова про Україну, то вони будуть без України. Ми цього колись не допускали, зараз це постійно ми бачимо, що йдуть розговори про Україну без України, чого не можна допускати. А про що буде розмови, як це буде виглядати? Ну, давайте подивимося на цю зустріч, принаймні частину цих розмов ми побачимо в спільній прес-конференції, яка буде після цієї зустрічі. І тоді можемо робити висновки, але насамперед це не є позитивный сигнал для Украины. Вот политические аналитики в Украине предполагают, что Ангела Меркель будет настаивать на имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Это возможно? Настаивать в России?
Украине. Да, во время визита в Украину, во время переговоров с президентом Украины Зеленским, она может настаивать на имплементации формулы Штайнмайера. Вы наверняка слышали недавнее заявление и Ангелы Меркель, и Мааса о том, что это необходимо сделать. Ну, це починалося ще з Мореля, коли щось схоже пропонувалося. Потім формула Штайнмайера. Формула Штайнмайера в тому вигляді, в якому нам її преподносять, вона в Україні не може бути імплементована і не може бути задіяна. Це, простіше кажучи, ми кажемо, ну, формула Штайнмайера, наче код Шрейдингера, якісь складні слова, якісь незнайомі нам прізвища іноземні. Давайте скажемо просто. Формула Штайнмайера, і от це, що вони пропонують, зробити, провести вибори на тимчасово непідконтрольних територіях України, і щоб ми визнали цю обрану, ну так звану обрану, ми розуміємо, як будуть проводити ці вибори, щоб ми цю владу визнали. Ці вибори мають бути проведені під егідою ОБСЄ чи якісь інших там наглядових структур, але в будь-якому випадку вони не будуть проведені по українським законам. Тому що для того, щоб вони були проведені по українським законам, там мають бути представлені всі політичні партії, навіть ті, які, може, навіть категорично не сприймаються в тій частині, ну, взагалі на сході України. Мені хотілося б запропонувати пану Штайнмайеру приїхати і готувати, не хочу рекламувати, ну, давайте візьмемо так, що на слуху правий сектор. Нехай вийде з прапором правого сектора, стане по центру Донецька на площі Леніна і починає агітувати. І скільки секунд він це зможе робити? Про які вибори на непідконтрольних територіях може йти мова? І що це значить? Вона буде наполягати. Ну, хай наполягає. Да, це неможливо. А вот такой вопрос. Якісь самоповаги треба мати. Да, я разумела. Да, пане Олексію, а вот такой вопрос. Если даже предположить, что выполняются все пункты по части безопасности, устанавливается украинский контроль над украино-российской границей, демилитаризируются территории, проводится верификация этой демилитаризации. Представлены на этой территории все политические партии, выборы могут проходить под гидой и под просмотром различных международных мониторинговых миссий и так далее. Насколько можно все равно проводить выборы на территории, которая на протяжении 8 лет находилась под оккупацией и под пророссийской пропагандой? Досвід показує, що територія, яка знаходилася під впливом певних політичних сил на протязі принаймні 12 років, я маю на увазі Німеччину, вибори там проводились через 4 роки після закінчення Другої світової війни. Я вважаю, що для того, щоб можна було провести і зняти оцього зомбування людей, яке робить російське телебачення і те телебачення, ну, навіть це телебачення назвати ваше, треба певний час, щоб там працювало українське телебачення, щоб там ну, все, що було українське, принаймні хоча б декілька років. Я не можу, ну, я зараз скажу, там 4 роки, як вже досвід є, а може 2,5 роки. Ну, це треба подивитись, але є певний час для того, щоб люди адаптувалися до нових реалій. Пробачте, ще є певний час, щоб люди, які зараз є тимчасово, є переміщені особи, я з цими людьми спілкуюся. Там дуже багато людей, які не втікали від мобілізації, що з одного, що з іншого боку. А саме люди, які уїхали, вони кажуть, хлопці, ну нам кажуть, тим, що не з сходу України, дайте нам можливість повернутися. Ми дуже добре знаємо, хто і що там робив. Дайте нам тільки повернутися. Повірте на слово, ми Донецькі, як вони люблять кажуть, ми там Донецьк порожняк не гонять, ми там дуже швидко з цими людьми, які позахоплювали наші будівлі, наш бізнес, наше майно. Ми дуже швидко з ним розберемось, і ви навіть здивуєтесь як. Оце вони кажуть. Тому треба, щоб ці люди повернулися, треба, щоб повернулася українська влада, українські засоби масової інформації на ці території, і через якийсь час, ну я думаю, що це не менше 1 року має бути, не менше. Там можна буде вже проводити вибори тільки не під
егідою, як то кажуть, не під ну, нехай будуть будь-які міжнародні партнери, спостерігачі, навіть з Росії. Хто завгодно там може знаходитись, але тільки по законам і по правилам нашої Центральної виборчої комісії. Інші варіанти, всі інші варіанти, це, пробачте, вони не дієздатні, і це просто розмови. Я думаю, що для того, щоб просто подивитись на реакцію людей, як вони буде відбуватися. І якщо так, будь ласка. Просто мені дуже було цікаво послухати вашу співбесіду щодо Зеленського. Якщо в мене хвилина є, я хотів свою думку висловити. Так, будь ласка. З приводу цієї людини. Дивіться, багато творчих людей або спортсменів, вони, ну, хтось так, скажімо, хтось так, хтось по-іншому, хтось цікавиться політикою, і ну, політика – це, якщо ти не цікавишся, вона зацікавиться тобою рано чи пізно. Вони висловлюють якісь свої політичні висловлювання чи політичні погляди. Деякі люди взагалі, ну, вони дуже далекі від цього. Я маю на увазі творчих людей, спортсменів, таким, яким був Зеленський. За весь час його перебування, і коли він займався своєю основною роботою, він не робив якихось політичних заяв. Він не робив, ну, було таке враження, що він цікавиться політикою тільки з точки зору гумору, ну, не дуже інколи високої якості, але ми його бачили людину, яка по великому рахунку далека від політики. Ми зараз намагаємося аналізувати, що він думає і що він говорить, і як він відноситься до тих чи інших наших, ну, до там, вступу до НАТО, до приєднання до Європейського Союзу і так далі. Я думаю, що він взагалі ніяк не думає. Він каже те, що йому пропонують його режисери. Я не маю на увазі зараз банально Коломойського чи ще когось. Так, а хто ці режисери? Це велика група людей, яка працює над... У них багато фокус-груп, і вони постійно дивляться. У них головне – це втримати рейтинг для того, щоб Зеленський і ті люди, які навколо нього, як можна довше протримувались при владі. Вже йдуть розмови про другий термін. Вони постійно дивляться, які висловлення, які дії максимально, ну, не знижують його рейтинг. А якщо знижують, ну треба щось зробити інколи. Знижують не дуже сильно. Тому він зрозумійте, я це для мене, знаєте, як було, як то кажуть, откровення. Я просто в один час зрозумів, він просто грає роль. В нього немає позиції. Його запитаєте, чи добре, чи НАТО, чи не добре. Там його колег запитали, скільки стран в НАТО. Вони не могли сказати. Скільки в ЄС? Близько не могли сказати. Про яку позицію з них ви кажете? Це людина, це актор, який грає роль. Зрозуміло. І роль президента. А люди, які стоять навколо, це на рівні науково-дослідного інституту. Це не дурні люди. Вони роблять йому, і він каже ті речі, які йому... Ну, пам'ятаєте, як йому зустріч з тим Смоконом була? Почитай щось, друже, почитай, щоб ти був в курсі. І дружину треба було його переконати, щоб вона йому дала книжки почитати, щоб він пішов підготовлений. Так, я зрозуміла, пане Олексію. Я просто хочу нас... грає роль. Да, я зрозумела. Я просто хочу вернуть нас все-таки... У нас информационно-аналитическая программа не про личность Зеленского, и я бы все-таки хотела вернуться к новостям и обсудить вместе следующие важнейшие новости. Вы знаете, что приближаются учения «Запад-2021», которые должны пройти уже в начале сентября этого года, и учитывая последнюю враждебную риторику самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко, на ваш взгляд, как военного человека, несет ли это угрозу нашей стране? Це несе таку приблизну угрозу, як було скупчення військ біля наших кордонів, ну, не так давно, коли це спроба залякати. Поки що, наскільки мені відомо, білоруські військові вже перекидаються до Афганістану, там, я не знаю, що вони будуть, з талібами чи обнімати, чи воювати. Позиція, ну, Російська Федерація взагалі каже, що ми домовимося з цими людьми. А з приводу цих навчань, це буде черговий раз спроба налякати Україну. Ну, Україну налякати важко. Ну, спробуйте нас, побратимами, налякати якимось навчанням. Напевно, навряд чи. Це спроба налякати людей на кшталт Зеленського і цих людей, які знаходяться навколо нього. Ну, я не думаю, що ці навчання перетворяться на якусь військову агресію.
Це буде лише, як ти кажеш, демонстрація сили. І я припускаю, що під час навчань можуть на інших частинах нашого, скажімо, фронту можуть відбуватись провокації, які ще сильніше будуть лякати сьогоднішню владу. От мені здається так. А очікувати, що ці навчання перетворяться в військову агресію? Ні. Хоча вони це будуть репетувати. Вони будуть відпрацьовувати, пробити коридор до питної води. Інші якісь локальні, я не знаю, що у них там в генеральному штабі, які плани, але точно зрозуміло, що це буде в тому числі відпрацьовувати цей локальний чи повномасштабний наступ на Україну. Вони будуть тренуватися. Дякую вам дуже, пане Олексію. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, аналітик відділу інформпідтримки Центру головного управління Нацгвардії України 19-му роті. Тем временем Европейский Союз отреагировал на последние политические задержания и обыски в Беларуси. Там соответствующее заявление опубликовал представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Петер Стана. Давайте послушаем его заявление. Режим продовжує кричуще нехтувати основними свободами, останніми затриманнями політичних опонентів і тих, хто стоїть за ініціативою «Сход». ЄС закликає режим звільнити усіх затриманих і натомість брати участь в інклюзивному процесі, який заслуговує на довіру. Научный сотрудник Евразийского центра Atlantic Council Брайан Уитмар предположил, что хотя белорусский диктатор Александр Лукашенко уже несколько раз говорил, что вскоре покинет пост, все его поведение свидетельствует об обратном. Возможно, таким образом он ведет переговоры с Москвой о своем политическом будущем, либо о династической передаче власти, заявил он. Давайте подробнее послушаем. Згадка Лукашенка про свою відставку свідчить про те, що Росія постійно чинить на нього тиск, щоб він здійснив конституційні зміни, які зменшили б роль президента і розширили повноваження білоруського парламенту. При цьому Кремль забезпечує розстановку сил, що гарантує Москві контроль цих нових повноважень білоруського законодавчого органу через прокремлівські партії і ЗМІ після відходу Лукашенка. Росія також швидко розширює свою економічну, політичну і військову присутність у Білорусі. Усе це схоже на спробу Москви контролювати Білорусь з Лукашенком або без нього. Я предлагаю підключити к нашому ефіру Веру Хартона, громадську діячку, члена руху сильних жінок Білорусі, акторку, режисерку. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Вера, вітаємо вас. Селям алейкум. Чуєте? Вітаю, салам алейкум. Да, витаем. Скажите, а вот эти конституционные изменения, расширение полномочий парламента и тому подобное, это бы устроило белорусский народ, протестное настроение Белоруссии или же нет? Нет, конечно же нет. Лукашенко пытается себя легитимизировать. То есть он потерял всякую легитимность. И теперь ему нужно во что бы то ни стало эту легитимность восстановить. Угу. Что он будет сейчас делать? Он будет проводить референдумы, какую-то конституцию, будет придумывать народное собрание. И все, что мы можем сделать, чтобы его не легитимизировать, это вернуться к Конституции 1994 года. Так, а что это означает? Раскройте, пожалуйста. Это означает, что в 1996 году Лукашенко провел свой первый референдум после того, как он совершил первый вооруженный захват власти. После чего, для того, чтобы у власти остаться, избежать импичмента, ему нужно было проводить какие-то действия. И он начал менять Конституцию, чтобы как можно больше взять власти, как можно больше получить прав, начать назначать всех своих людей везде, где только можно, и окончательно узурпировать власть. Если мы вернемся к Конституции 1994 года, мы отрубим тот сук, на котором сидит Лукашенко.
А как это можно реализовать? Как вы видите этот путь? Потому что Александр Лукашенко сейчас так уверенно держится за власть, занимает такую довольно враждебную риторику в отношении Украины и европейских держав. Уже возле Минска там начал строить лагеря для политических заключенных. Очевидно, что количество репрессий будет расти. А как вы видите дальнейшее движение белорусского народа и будущее Беларуси? Белорусский народ обрел субъектность. За этот год белорусский народ стал народом. И если мы начнем борьбу за Конституцию 1994 года, мы эти позиции отвоюем. Потихоньку силовики тоже начинают понимать, что над ними произошло насилие. Их заставили участвовать в этом беззаконии. И сейчас продолжают это беззаконие обещаниями хороших зарплат в Москве, тем, что они должны быть с Москвой, тем, что они должны участвовать в военных кампаниях Кремля. И, видимо, скоро их пошлют воевать в Украину, пошлют воевать, наверное, в Афганистан, в Африку или куда-то еще. И многие белорусские военные, помня опыт прошлого, этого уже не так хотят. Радужная зарплата из Москвы уже не кажется такой хорошей. А когда вы говорите о борьбе белорусского народа за восстановление и возвращение к Конституции 1994 года, вы имеете в виду протестные акции методом ненасильственного сопротивления, я так понимаю, верно? Я думаю, что белорусский народ уже начинает понимать, что ненасильственное сопротивление ни к чему не приведет. Очень многих групп сейчас, которые начинают спорить и говорить о том, что сопротивление должно быть, может быть, в рамках ненасильственного протеста или даже насильственного протеста, в зависимости от того, кто что может сделать. Но сопротивление должно бить в очень серьезные зоны режима. Режим должен видеть, что сопротивление уже не с цветочками, а люди берут в руки вилы. А что может стать триггером для очередной волны протестов сейчас? Этого в данный момент не знает никто. В конце концов, мы можем думать о том, что это будет и сам референдум, и, может быть, военные учения, которые приведут к какой-то военной кампании, в которой не хотят участвовать люди в Беларуси. Это может быть какая-то реализация московских проектов, когда вот эта гибридная аннексия Белоруссии станет понятна, люди начнут это видеть и начнут против этого восставать. Также может быть ухудшение финансового положения, связанное с тем, что вводятся санкции, и зарплаты будут падать. И вообще, в принципе, обстановка в стране, она не улучшается. Ситуация очень плохая. Спасибо вам большое. Спасибо, что нашли время и подключились к нам в эфир. Вера Хортон была с нами на прямой связи. Громадська діячка, член руху сильных жінок Беларуси, акторка та режиссерка. Пане Виктория, а как вы видите выход из этого политического кризиса, в котором сейчас находится Беларусь? Есть ли какая-то панацея от того, что начудил Лукашенко? Конечно. Ви знаєте, мені здається, що тільки що дуже оптимістично звучало про те, що білоруський народ отримав свою суб'єктність. Хоча я дуже хочу це бачити, мені дуже би хотілося, щоб оцей початок такої білоруської революції призвів, власне, до того, щоб народилася би нація, готова би протидіяти, власне, таким певним узурпаторським методам, які проводить Лукашенко за допомогою Російської Федерації, до речі. Але моє враження все ж таки, що потрібно якийсь ще час і багато важких кроків здійснити білорусам для того, щоб оця суб'єктність була. Тому що те, що я зараз споглядаю, це успішне з боку Лукашенка пригнічення різних протестантських рухів. Подивіться ситуацію з тим, як посадили літак. Я була просто шокована від того інтерв'ю, яке дав Протасевич. Я ще більше була шокована, яке інтерв'ю дала його дівчина. Тобто, це означає, що спецслужби проводять з ними певну роботу. Потім навіть не в прямому ефірі, вони бояться в прямому ефірі після проведення
проведеної роботи, я думаю, дуже небезпечними, да, жорсткими методами з ними спілкуються. Да. Але навіть після цього вони не те, що навіть прямий ефір не пускають, вони не можуть записати відео і одним єдиним шматком в ефір вставити. Там, зокрема, з дівчиною Протасевича шматками монтувався цей сюжет. Ну, просто жахлива ситуація. Тобто вони абсолютно не допускають жодного інакомислення. А якщо ти не підтримуєш, не визнаєш те, що саме Лукашенко є, там, за його думкою, легітимним президентом, не підтримуєш дії влади, тебе влада білоруська буде переслідувати. Тому дуже погана у них ситуація. Чому погана? Тому що я з боку України, я би розглядала Білорусь як продовження кордону з Російською Федерацією. Я бачу так, на превеликий жаль для білорусів, що Білорусь, можливо, не юридично, але фактично, вона вже стала частиною Російської Федерації. До юридичного якогось приєднання, може бути там декілька років лишилося. Да? Хоча юридично воно навіть не потрібно, якщо фактично буде. Інтересно, як це буде оформлено? Я думаю, що може якимось союзом держав, в якому президент, так званий, самопроголошений президент Лукашенка отримує якусь посаду. І для нього це певні торги. Я бачила новину про те, що голова Конституційної комісії в Білорусі вже заявив про те, що вони хочуть зміни до Конституції внести і прибрати, власне, цю норму про суверенітет Білорусі. Вони кажуть про те, що про незалежність і так далі, що це просто потрібно привести у відповідність до фактичних дій, адже Білорусь є державою, яка входить у цю співдружність держав, так? І фактично вона бере в цьому участь, тому ці норми потрібно там якось трансформувати. Але я думаю, що це ж абсолютно непроста історія. Це ж на догоду Путіну, зрозуміло, для того, щоб показати, що держава Білорусь не існує, немає никакой незалежности, суверенитета и так далее. Ну, а вам не кажется, что некоторое время все же Лукашенко пытался маневрировать и лавировать от Росії? Сейчас у нього шансів взагалі не осталось? Мені здається, що так, він намагався, але шансів у нього взагалі немає. Більш того, для того, щоб протидіяти, власне, білорусам, які виходили на акції, які дійсно обурювалися цими нелегітимними виборами абсолютно, сфальсифікованими, він, замість того, щоб піти і визнати те, що вибори не відбулися на його користь, він вирішив шукати допомогу у Путіна. І таким самим чином він фактично здав державу, здав її суверенітет, і от бачимо таку ситуацію. Що мене обурює з боку України, знов-таки? Слава Богу, що Україна, звісно, не визнала його президентом, але ви знаєте, після того, як Лукашенко зробив оці останні свої заяви, я чекала якихось більш рішучих дій від України. Я не маю на увазі там заяви і так далі. Я маю на увазі те, що, напевно, ми мали би згадати про такі органи, як Рада нацбезпеки та оборони. Тому що це компетенція саме цього органу вирішувати питання безпеки, стратегії, оборони і так далі. Так, в останнє время якраз РНБО дуже багато рішень приймає. Останнім часом, на превеликий жаль, РНБО перебрала на себе функції, не притаманні абсолютно йому ні юридично, ні фактично, і намагається стати і правоохоронним органом, і судовою системою, і ще питання тарифів вирішувати, що абсолютно є несенітницею. Натомість, коли лунають небезпечні заяви від країни, яка з нами має спільний кордон, мені здається, якраз терміново Зеленський мав би зібрати це засідання РНБО закрите і далі вирішити, що ми робимо. Посилюємо охорону кордону, можливо, там якісь воєнні додаткові формування злучаємо, я не знаю. Але мав би бути схвалений план дій. Особливості після вбивства Шишова. Звісно. Але я не бачила ніякого засідання РНБО. Я не бачила, власне, нічого з боку його, для того, ніякі кроки не робилися для того, щоб його скликати. І якось ми дуже спокійно відреагували на цю ситуацію. Нам спокійно чомусь. Хоча все ж таки я наголошую ще раз на тому, що кордон з Білоруссю треба розглядати як кордон
кордон з країною-агресором, яка має у нас на території зараз російські воєнні угрупування, збройні сили і так далі, яка веде проти нас війну, яка окупувала Крим, яка вбиває до сих пір українців на нашій території. Пані Виктория, мы сегодня уже упоминали Афганистан. Я бы хотела остановиться на этой теме подробнее. У меня есть несколько вопросов. Как известно, Афганистан полностью перешел под контроль талибов. Пресс-секретарь политического офиса Талибана Мухаммад Наим заявил в воскресенье, вчера вечером, что война в Афганистане закончилась и призвал международное сообщество к мирным отношениям. Давайте послушаем его цитату. Ми досягли того, чого прагнули – свободи нашої країни та незалежності нашого народу. Ми не дозволимо нікому використовувати наші землі для націлювання на когось, і ми не хочемо завдавати шкоди іншим. Ми просимо всі країни та організації сісти з нами для вирішення будь-яких питань. Президент Афганистана Ашраф Гани, который покинул страну перед наступлением талибов на Кабул, признал их победу. Он считает, что теперь Талибан несет ответственность за страну. Давайте послушаем его цитату. Таліби виграли судження меча і зброї, і тепер вони відповідальні за захист честі, багатства і самоповаги земляків. Їм належить новий історичний тест. Або вони захистять ім'я і честь Афганістану, або віддадуть пріоритети в інших місцях і мережах. Багато людей і багато ахшари в страху через ненадійне майбутнє. Экс-президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп призвал нынешнего американского лидера Джозефа Байдена уйти в отставку из-за ситуации в Афганистане. Те, що Байден накоїв з Афганістаном, це щось легендарне. Це увійде в історію як одна з найбільш жорстоких поразок в американській історії. Байдену слід піти у відставку після ганьби, допущеної ним в Афганістані. Около 70 стран, среди которых и есть Украина, выступили совместным призывом разрешить всем иностранным гражданам и афганцам, которые этого желают, оставить Афганистан после перехода власти к Талибану. Давайте послушаем цитату. Афганцям і іноземним громадянам, які бажають виїхати, має бути дозволено це робити. Дороги, аеропорти і прикордонні переходи повинні залишатися відкритими і необхідно підтримувати спокій. Вот прошла срочная новость, которую я бы хотела зачитать. В аэропорту Кабула двое вооруженных людей открыли огонь по американским военнослужащим. Двух нападавших застрелили военные США. Об этом сообщает CNN. Представитель оборонного ведомства Соединенных Штатов Америки заявил, что мужчины были вооружены, однако он не может подтвердить, или являются ли они членами Талибана. Кроме того, один американский военнослужащий получил огнестрельное ранение в результате другого инцидента в аэропорту. Однако, по словам чиновника, обстоятельства не подтверждены. Также сегодня в столице Афганистана Кабула люди прорывались к самолетам, чтобы покинуть страну из-за захвата власти движением Талибан. Мы можем увидеть вместе сейчас это видео. И тем временем крупные авиакомпании начинают также избегать воздушного пространства Афганистана. Пани Виктория, еще 5 недель назад в Афганистане ситуация была совершенно другая. Там в руководстве страны находился Ашраф Гани. Что произошло и как вы оцениваете такое стремительное движение Талибана, стремительный захват власти, городов и так далее? Что произошло? Ви знаєте, я би хотіла спершу прокоментувати заяву Трампа. Мені здається, що це важливо. Коли Трамп говорить про те, що Байден має піти у відставку через, власне, ці події допущення, так, як він сказав, що він допустив, власне, таку ситуацію в Афганістані. Я, відверто кажучи, трошки здивована, тому що я пригадую, що саме президент Трамп
підписав тоді мирну угоду, ви пам'ятаєте, на початку 2020 року з талібанцями про те, що до 1 травня цього року американські війська НАТО будуть виведені в обмін на те, що талібанці почнуть мирні перемовини з, власне, урядом Афганістану. Далі саме Байден дату цю змінив, виведення, я маю на увазі, американських військ і військ НАТО, з травня на там якесь вересня цього року. Але ми розуміємо, що, напевно, вже так не відбудеться. Та? Тому говорити зараз і звинувачувати саме діючого президента Сполучених Штатів, мені здається, що якось принаймні дивно. Зрозуміло, що там своя політична боротьба, і Трамп намагається це використати, але, принаймні, це нечесно. А кадри, які сьогодні ми побачили з літаком, вони є абсолютно шокуючими, звісно, да? Дуже шкода людей. Далі, що далі буде, які будуть подальші події, очевидно, що буде багато біженців, та? Очевидно, що певний масив, напевно, і до України приїде. Я, звісно, дуже вдячна, можу сказати, що і тут підтримати роботу українських дипломатів і всієї української команди, яка спромоглася от в такій ситуації вивести там 79, здається, українців, якісь такі цифри. Да? Тобто, в такій ситуації, коли важко звідти взагалі вилітіти, що вони доставили українців, власне, і там не тільки міжнародних дипломатів в Україну, але натомість там, здається, біля 50 українців ще там лишається. Та, і тому дуже хотілося б вірити, що все ж таки ми будемо спроможні все зробити. У нас все вдасться, я маю на увазі, як у держави Україна, для того, щоб вони безпечно потрапили до своїх домівок і отримали, власне, такий захист. Єдине, що з цього, я бачу з боку знов-таки Російської Федерації, там, здається, що вже якісь новини про те, що вони свої війська намагаються туди, чи, може, я помиляюсь, та? Але я вбачаю, що вони свою військову присутність в державах, які там межують з Афганістаном, вони будуть посилювати, очевидно. Тому можливо, це трошки відверне увагу Російської Федерації, я маю на увазі події в Афганістані, стосовно збройної присутності, і трошки менше буде тиск воєнний, принаймні, на Україну. Шкода, що, звісно, саме такими подіями ми отримуємо це, але потрібно про це говорити. Я предлагаю підключити к нашому ефіру директора Міжнародного центру дослідження проблем безпеки Олександра Коренькова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю. Пане Александр, что думаете относительно того, что сейчас происходит в Афганистане, относительно того, как стремительным образом Талибан взял под контроль всю территорию Афганистана? Я б хотів вас трошки виправити, тому що все ж таки не всю територію. Є ще провінція Панджшер, яка контролюється сином Ахмад-Шаха Масуда. І він якраз збирає опозиційні талібан війська для того, щоб почати боротьбу проти них. Все повторюється, як у 2000-х роках. І я б навіть, сказав, що якщо б ще залишився б живим Хамза Бен Ладен, це син Бен Ладена, то ми б мали приклад династичного конфлікту в 21 столітті. Тому що і у талібів є син Мулли Амара, який очолює талібів, військове крило. Эти последователи Ахмад-Шах Масуда могут организовать такое антиталибовское движение, которое было тогда, подобно Северному альянсу? Без підтримки зовні навряд чи. І я думаю, що вони, максимум, що вони зараз роблять, це спробують захистити власну провінцію від захоплення талібів. Але це вже потенційна опозиція надалі. Тому що, дивіться, зараз те, що відбувається в Афганістані, це, по суті, зародження хаосу. Таліби, попри заяви, що вони контролюють і забезпечують безпеку, і вони гарантують всім безпеку, насправді не контролюють повністю ситуацію. Те, що ми чуємо з політичного офісу Талібану в Катарі, відрізняється від того, що ми бачимо в Кабулі. Якщо в Катарі заявляють, що всіх простили і нікого не будуть атакувати, і взагалі чекають на створення нового уряду, який буде інклюзивним, то в Кабулі ми бачимо, що в людей вже стріляють. Американських солдатів, як ви самі заявили, тільки що вже починають стріляти.
Тому насправді це зародження хаосу, який загрожує не тільки Афганістану і не тільки навіть регіону, а в першу чергу, мабуть, і всьому світу. Тому що зараз терористи з інших країн вже вітають талібів з перемогою, і вони вже починають нотатки записувати, як таліби досягли такого успіху, щоб активізувати свою боротьбу. І це може спричинити той самий мотиваційний вибух, який був після виведення військ Радянського Союзу з Афганістану, коли створилася власна Аль-Каїда, коли вона почала формуватися як саме мережа. Так само і зараз. Перемога талібів, вона спонукає міжнародних терористів до повторення цього досвіду, до наслідування, до спроби хоча б наслідування. Разведка Соединенных Штатов Америки еще полгода назад сообщала и предупреждала о падении правительства и о возможности захвата власти талибами. На что рассчитывали Соединенные Штаты Америки, когда уходили с Афганистана? Ну, насправді для всіх, я думаю, всіх в світі це стало сюрпризом. Всі сподівалися на афганську армію, яка роками виховувалися, спонсорувалися, підготовлювалися американцями. І те, що сталося, це катастрофа, але причин тут декілька. Взагалі це питання на $1 мільйон, те, що стало ключовою причиною. Одна з причин – це, звичайно, не бажання самих афганців воювати за демократію. Ну, це так і сталося. І це може бути і причиною, і наслідком корупції, і наслідком романтичного сприйняття талібів як таких от борців проти окупантів. Це може бути і наслідком невдоволення уряду, але по факту ми бачимо, що афганці не захищали свій режим, той, який існував останні 20 років. Ну, вот, кстати, интересно, почему все же не оказалось никакого сопротивления со стороны местного населения? Или думаю, же вот нынешний Афганистан это и есть, в принципе, талибы и Талибан, как говорят многие політичні аналітики? Ні, насправді це не таліби і не Талібан, тому що Афганістан сьогодні це 25% міського населення, а може і більше. Це доволі освічена нація, та, яка за останні 20 років зробила, хоча і невелика, але все ж таки крок до більш демократичної системи свободи. Проблема в тому, що в Афганістані, це одна з причин, в Афганістані зараз нове покоління, яке не знало, хто такі таліби насправді. Та зараз більшість населення до 20 років віком. І вони насправді не уявляють і не знають, як жити при талібах. Натомість вони звикли, що у них є певні свободи, але є і певні проблеми, як корупція в судах, наприклад, або корупція в сфері освіти. І, звичайно, багато молодих людей, багато нового покоління в Афганістані хотіло щось кращого. Але те, що вони отримують, навряд чи буде співпадати з тим, що вони бажали. Тобто я думаю, що це з одного боку. Це недовіра до існуючої влади, корупція і, з іншого боку, бажання чогось нового, що може бути дійсно більш ефективним. Знаєте, це щось схоже, що було на Донбасі в 2014 році, коли місцеве населення, я сам з Донбасу, я знаю, як це воно відбувалося, коли місцеве населення хотіло, щоб збереглися і українські зарплати, і українські права і свободи, і це було під російським прапором. Не все населення, частина, звичайно, але це дуже схожі наративи. Тобто, я думаю, в цьому основна причина. Інша причина – це дуже вдала і дуже логічна стратегія талібів. Вони замість того, щоб демонструвати свою жорстокість, як в 90-х роках, демонстрували назовні свій такий вигляд змінившихся, більш поміркованих. Вони обіцяли не мститися тим, хто працював на уряд Афганістану. Вони обіцяли, що вони будуть дозволяти жінкам ходити на роботу і отримати освіту. Тобто вони зробили таку картинку, на якій багато хто купився насправді. Але зараз, як ми бачимо, що ця картинка, на жаль, не відповідає дійсності. А може і на щастя. Да, а как вы для себя объясняете действия все же Соединенных Штатов Америки? Это провал, как сказал Трамп, или такая многоходовка? Ні, насправді, репутаційно це, звісно, провал. Я думаю, що Байден залишиться в історії як один з президентів, який, звісно, призвів до найбільшої репутаційної катастрофи в США. Але фактично, політично це логічний крок. От як правильно сказала пані Вікторія, то ще Трамп почав цей процес. Насправді Обама вже починав перемовини з талібами, хоча і такі підкилимні. Але американці зрозуміли, що військовим шляхом вони не здолають талібів. Це було зрозуміло ще у 2009 році, коли навіть після збільшення кількості військ нічого не сталося в Афганістані. Тобто таліби не перемогли. І далі вже після цього існувало питання, а як, власне, вийти, щоб не втратити лице? Трамп намагався вивести шляхом мирних перемовин, шляхом змушення талібів до поступок.
А Байден просто вирішив швидко це зробити. Він думав, що так буде безболісніше, тому що він, як і багато хто в світі, сподівався, що афганська армія, афганська поліція буде здатна тримати ситуацію під контролем. Але цього не сталося. І в цьому, мабуть, і найбільша репутаційна втрата. Інша репутаційна втрата, за яку можна і треба критикувати США, це те, що вони вели перемовини з талібами без участі афганського офіційного уряду в Кабулі. І це підірвало легітимність самого уряду. Якщо з кимось домовляються за вашою спиною, то вас не слухають, тобто вас не поважають. І для афганців це теж було показово, що якщо американці напряму домовлялися з Талібаном, відповідно і влада в руках Талібана, а афганський уряд – це тимчасово. І це так само зіграло свою роль в деморалізації і афганських чиновників, і солдатів. Але тут причина комплексна. Ну, если мы говорим, что Соединенные Штаты Америки уже не гегемон в мире, и они отказываются быть мировым жандармом, то не грозит ли это опять сферами влияния других стран, распределения мира в зону этих сфер влияния? Россия, Китай, Иран и так далее? Ну, я думаю, знаєте, зараз вихід з Афганістану – це настільки як геополітична поразка США, насправді, як створення нових геополітичних і регіональних безпекових проблем для інших факторів. І Китай, і Росія зараз думають над тим, як вони будуть далі працювати з тим, що зараз створюється в Афганістані, як вони з цим будуть давати ладу. Їм менше, мабуть, зацікавленості буде в розширенні своєї зони впливу кудись в Африку або на територію Східної Європи, тому що під боком у них фактично на кордоні з Китаєм і через Центральну Азію на кордоні з Росією створюється взагалі, можна сказати, це напівтерористична держава. Тому що таліби – це терористи. Використовують тероризм для досягнення політичних цілей. І як з цим потім зладнати? Тому що американці, треба віддати їм належне. Вони 20 років несли цей тягар відповідальності за безпеку в регіоні і в цій країні. А во что, на ваш взгляд, теперь это может вылиться? Потому что я вот сегодня читаю новости, читаю аналитиков и так далее, уже говорят о том, что под угрозой может быть Таджикистан. Вот ДКБ заявили, что в случае чего они готовы оказать эту помощь Таджикистану. Могут ли талибы пойти дальше? Знаєте, як прогнозувати, це невдячна річ. Є кілька сценаріїв. Один сценарій малоймовірний – це те, що таліби дійсно колонами військовими поїдуть на північ країни і почнуть захоплювати Таджикистан і Узбекистан. Це малоймовірний сценарій, тому що таліби, по-перше, вони самі заявляють, що вони суто афганський рух, і вони звикли партизанити на своїй території. Я думаю, їм не буде зручно воювати на території Таджикистану, де вони мають не таку підтримку, як на півдні Афганістану, наприклад. Другий сценарій – це те, що таліби не захочуть атакувати північ і своїх сусідів. Але вони не зможуть контролювати ті групи, які захочуть. Тому що насправді Талібан – це не одноманітний, не монотонний рух. Це кілька груп. Є в ньому радикали, є помірковані. І радикали – це в першу чергу молоді бойовики, які виросли на війні, які стали командирами, отримали владу завдяки війні, зацікавлені в продовженні цієї війни. І для них створити нову військову базу, наприклад, для поширення впливу на Узбекистан або Таджикистан немає ніякої проблеми. Я, знаєте, що думаю? Що нам в аналізі того, що може відбуватися в Афганістані, треба враховувати досвід Ірану. Тому що в Афганістані може бути побудована та сама теократична система. І як і Іран, Афганістан може використовувати для збереження цього режиму, Талібану, використовувати проксі-війни, так звані. Тобто використовувати інші групи для дестабілізації своїх сусідів. Це вже зараз може відбуватися в Пакистані, тому що в Пакистані існує свій пакистанський Талібан. Може це відбуватися і в Таджикистані, і в Узбекистані. Я думаю, і Північний Кавказ недалеко від цього, тому що багато польових командирів в чеченській війні проти Росії, вони саме отримали підготовку в Афганістані часів талібів. Тому тут багато шляхів для розвитку цієї ситуації, як так сказати. Да, ну а все же, как, по-вашему, будет складываться международное признание талибов? Вот это новое государство, которое они организовали и назвали, если я не ошибаюсь, вы меня поправите, Исламский Эмират Афганистан, верно? Так, правильно. Вони так його і назвали. Ну, по-перше, вперше Ісламський Емірат Афганістан так само визнавали кілька держав. Це був Пакистан, здається, Саудовська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати. Я думаю, ці ж країни десь недалеко від того, щоб визнати вдруге. Китайці пообіцяли визнавати. Розумієте, визнання – це ще не вирішення проблем, з якими стикається Афганістан. Афганістан – це зараз 40 мільйонів населення, і за 30 років буде вдвічі більше.
Уявіть собі, що в країні, яка територією більше за Україну, трошки більше, живе 40 мільйонів населення в бідності, яке отримало бойовий досвід, де купа зброї, де купа різних радикальних груп. І ніхто не знає, як це населення поведе себе. Тому що якщо афганці за часів американської допомоги могли ще очікувати на якісь фінансові підтримку, там, інвестиції, вони отримали гроші ззовні. Так була побудована вся ця країна. То зараз у них цих грошей не буде. Ні китайці, ні Пакистан не будуть давати тих мільярдів, які давали американці. В таком случае можно ли предположить, что сейчас разыграна такая шахматная партия, вот есть вакуум безопасности, который заполнят, собственно, талибы и фундаменталисты, представители Аль-Каиды и так далее. И это остров, собственно, такой глобальной опасности на границах Ирана и России, частично, которая может отразиться на Средней Азии и, главное, на Китае. Может, все-таки это сознательно сделано или нет? Я вам скажу, давайте згадаємо, що першими, хто постраждав від влади Талібану, одним із перших, були саме США, хоча у них немає спільного кордону. Для джихадистів немає кордонів. Якщо ви думаєте, що створивши десь осередок джихадизму в Афганістані, США можуть спокійно за цим спостерігати, це помилкове явище. Це помилкова думка. Чому? Тому що джихадисти використовують і будуть використовувати Афганістан, як використовували Ірак і Сирію для підготовки атак, в першу чергу, проти західного світу. Тому не можна сказати, що американці хитро так розрахували, щоб дестабілізувати Іран. Якщо буде створена така джихадистська терористична держава, квазідержава на території Афганістану, то від цього постраждають всі. Я думаю, не тільки США, а там і Філіппіни, є і Індонезія, є і Індія. Тобто буде боляче всім, я думаю. І всі зацікавлені в тому, щоб це не сталося. І мені дивно дещо позиція Росії. У них дуже така дивна позиція в цьому плані. Вони, мабуть, заслуговують на премію Дарвіна. Тому що вони, думаючи, що після виходу американців з Афганістану, вони отримали перемогу таку геополітичну. Але насправді ні, тому що Росія одна з перших, хто постраждає у разі, якщо в Афганістані буде створено такий осередок нестабільності і осередок джихадизму. Что нам, как Украине смотреть на эту всю ситуацию? Какие уроки нам нужно извлекать? Как это все может отразиться на Украине? Я думаю, одна з проблем, яка очікує на Україну, по-перше, це захист наших громадян, які є в Афганістані. Це перша проблема, яка потрібно вирішувати. Друга проблема – це наплив біженців, які ж так само може. Звичайно, ми не пріоритетна країна для афганців та для біженців, але все одно до цього треба готуватися. По-третє, це, звичайно, готуватися до можливого зростання джихадизму і джихадистської небезпеки в Україні. Бог милував нас від того, що у нас до цього не було таких терактів, як, наприклад, там в США або в Західній Європі. Але я ж кажу, що перемога Талібану створить новий наратив для джихадистів всього світу. І хто може гарантувати, що в Україні не з'явиться якась група, яка захоче спробувати повторити цей досвід? Тому до цього так само треба готуватися. І, звичайно, я думаю, висновок, який треба зробити для України, один з головних, що в захисті своєї безпеки і своєї територіальної цілісності треба в першу чергу покладатися на самих себе. Навіть якщо є партнери, це дуже добре, якщо є партнери, але партнери іноді можуть змінювати свої позиції і політичні погляди. Тому треба бути готовим самостійно впоратися з небезпекою. У 2014 році ми відстояли Україну від своїх талібів, якщо їх можна так назвати, які були підтримані там Росією. Але ніхто не гарантує, що ми не стикнемося з новою навалою, ще гіршою. Тому тут потрібно готуватися до найгірших сценаріїв. І це один з найголовніших уроків, здається, цього конфлікту для України. Дякую вам дуже, пане Олександре. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Кореньков був з нами на прямому зв'язку, директор Міжнародного центру дослідження проблем безпеки. Пане Вікторі, вот у нас буквально минута-полторы до завершения нашего эфира. Как это может отразиться на нашей стране?
Я би сказала про те, що Зеленському і його команді треба, знаєте, взяти цю ситуацію і вчитися краще на чужих помилках, ніж робити свої. А нехай ці абсолютно жахливі кадри з літаком, людьми стоять у них в очах, і вони розуміють, що це ж також не просто так, да? Всі ті події, які в Афганістані відбулися, власне, мали місце. А шалена корупція, я думаю, що це перша причина. І коли реформа армії там справжня не відбувалася, і там гроші розкрадалися, а замість конкретних військових службовців записувалися мертві душі, власне, напевно, це все призвело до того, що вони мали, незважаючи на підтримку Сполучених Штатів, напевно, не дуже потужну армію військову, якщо таліби змогли отак перемогти. Тому я би побажала українській владі працювати над підтримкою української армії, над справжньою її реформою, не забувати про те, що наших військових потрібно підтримувати, в тому числі розблокувати різні державні закупівлі, які були заблоковані Міністерством оборони, і, власне, робити це одним з пріоритетів, враховуючи те, що на сьогоднішній день в Україні, на превеликий жаль, триває війна. Дякую вам дуже, пані Виктория. Спасибо большое, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Виктория Пташник, народный депутат Украины, 8-го скликания, была гостем нашей студии. Мы с вами не прощаемся, прерываемся буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском. Не переключайтесь, Коршкенча.